Директор театру Артем Свистун підсумував літній сезон. Закриття літнього театрального сезону. Закриття літнього театрального сезону. Другий літній театральний сезон, експериментальний майданчик, літній театральний дворик. Колектив встиг і сходити у відпустку, відпочити, і тим не менш жодного дня не проходило без творчих зустрічей, концертів, прем'єр, вистав, які проходили у нашому літньому театральному дворику. У наступному сезоні працю колективу Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру зможуть оцінити не тільки жителі Миколаєва. І я хочу закцентувати увагу, чим же відрізняється цей сезон від інших. Про те, що ми обласний театр, заклад, комунальний заклад обласний. І ми позиціонуємо себе не тільки як на базі проведення вистав, гастролів, а й по Миколаївській області і за межі Миколаївської області. Ще в цьому сезоні і за межі України. Арбузинка, Чорноморськ, Первомайськ, Вознесенськ, Южноукраїнськ. Виїжджаємо ось обмінні гастролі. Одеса, Нова Каховка, Кропивницький, Дніпропетровськ, Кам'янське, Дніпро. І їдемо на фестиваль у вересні у Коломию. 5 вересня відбудеться відкриття 85-го театрального сезону. Актори показуватимуть трагікомедію Григорія Горіна за мотивами творів Шолом Алейхема «Тев'є молочник». Це не єдиний дебютний показ наступного сезону. На нас очікує прем'єра за п'єсою Річарда Неша «Продавець дощу». Автор її заявив як комедію в трьох діях. Оскільки драматург є творцем і автором літературного матеріалу, відповідно, він заявляє жанр п'єси. Оскільки режисер є автором вже сценічної вистави, сценічного твору, то режисер заявляє також жанр вистави. Ми заявляємо жанр фантастична трагікомедія в двох діях. У Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру новий головний режисер. Микола Яремків поки знайомиться з колективом. Я тільки що прийшов у театр. Хоча театр цей я давно знаю. Ми ставили тут вистави. Я ставив як запрошений режисер. І зараз я прийшов у зовсім інший колектив, можна сказати так. За своїм духом. Колектив, який дивиться вперед, який дуже активно планує роботу. У глядацькій залі повно глядачів. Це дуже важливо. Це показник того, що у місті театр активно обслуговує своїх глядачів. Цьогоріч всередині деяких приміщень театру зробили реконструкцію. Ремонт вдалося зробити без залучення бюджетних коштів. Читала дуже довгі проблеми, що за одним столиком сиділи кілька артистів. Зараз у нас у кожного є робоче місце, де кожен артист готується до ролі, готується до виходу. І особливо, коли у нас теж приїжджають гості, обмінні гастролі. Зараз цей рік у нас направлено на обмінні гастролі між Одесою, Херсоном, Кропивницьким. Полтава і достойно можна прийняти в наших хороших, качественних, просторних, ярких гримерках. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.